Цьогоріч на Тернопільщині в рамках всеукраїнської благодійної акції «Серце до серця» зібрали 107 тисяч гривень. Гроші спрямували на допомогу дітям, хворим на цукровий діабет. Зібраного вистачило на 5 інсулінових помп, здатних полегшити життя хворих. Мати Южди Олега, який хворіє діабетом з півторарічного віку, йому зараз буде 3 листопада 17 років. І завдяки цій інсулінової помпі його перебіг діабету буде проходити значно краще для нього, тому що в нього вже є такі серйозні ускладнення, початкова катаракта і інші. І я дуже вдячна за те, що за цю благодійну акцію, і дуже вдячна, що дитині стане легше жити. Просьби отримати інсулінові помпи надійшли від 7 дітей-діабетників. Двом не дісталося. Самим же купити таку помпу більшості сімей не під силу. Наскільки мені відомо, що є і по 18, і по минулому року, моєму 20 корейські по 14, а ті вже американські, от що сьогодні була акція по 24 тисячі, ну вони кращі от користування, ну практики немає, не знаємо, але люди кажуть, що набагато вигідно, вигідніше з помпами дітям таких хворих на діабет, як з уколами, з тими всіма шприцами, інсуліном носитися. Вони кажуть, тільки на надія на милосердя людей і на підтримку такої акції, що маємо надію, що вдасться отримати таку хоча б одну помпу. Двом сім'ям, яким інсулінових помп не вистачило, представники Всеукраїнського благодійного фонду «Серце до серця» пообіцяли надати їх до кінця року. Організатори акції відзначають, цього року найбільше грошей зуміли зібрати саме волонтери, у кожного із яких був свій спосіб достукатись до людей. Волонтери, хто дав скриньки, деньги до скриньки або ніде не дав, приклеяли от це красне наше сердечко, яке є емблематом нашої акції. І нагле люди почали ходити з сердечками, то другі думають, ну, вони дали, то я теж повинен дати. Розумієте, хитрость дає своє. В одній з області взагалі діяли при допомозі недозволених метод. Волонтерка, яка бросала деньги, цілувала цих мужиків, і теж зібрала показну суму. На Тернопільщині найбільшу суму – 2460 гривень – зуміла зібрати Ольга Савчук. Мені, якщо чесно, навіть соромно за те, що от з такою сумою це найкращий волонтер. Хочу звернутися до всіх волонтерів, будьте активнішими. Зважаючи на те, що я в той момент була зайнята, я старалася знайти той час. І звернення до підприємців, тих людей, які все-таки мають більше, ніж 2 гривні в кишені, постарайтеся також бути активнішими і вкладати свої кошти в таку допомогу. Тому що ви навіть не розумієте, як це настільки важко, бачите, коли 7 дітей тільки 5 отримують помпу. В цьому році найбільша кількість волонтерів долучилася, десь близько 800 волонтерів серед молоді. Дуже би хотілося побачити великих меценатів, бізнесменів, які готові перерахувати велику суму грошей і відразу закрити якісь питання по конкретних помпах, щоб можна було тим ще потребуючим дітям, потребуючим сім'ям їх передати. На Тернопільщині діабетом хворіє близько 200 дітей. З них власною інсуліновою помпою можуть користуватися всього 14.